Дві одеські каратистки виграли срібні медалі на етапі прем'єр-ліги в Дубаї та наблизились до олімпійських ліцензій. Анжеліка Терлюга поступилась у фіналі Вен Цзююн з Китаю, а студентка юракадемії Ірина Зарецька, яка виступає за збірну Азербайджану, програла у вирішальному двобої Феріал Абделазіз із Єгипту. Ще одна одеситка Анастасія Степашко стала сьомою. Наступний етап прем'єр-ліги відбудеться у квітні у марокканському Рабаті.